Не сортуєш сміття – плати штраф. Відокремлювати неорганіку від органічних відходів із 1 січня – зобов'язує закон. Для Дніпра така директива не новина. У 2012-му у місті сміттєперевізник починав розділяти пластик та скло. Екоактивісти збирали у населення батарейки, аби відправити на переробне підприємство. Та із часом добрі наміри спали на нівець. Чи зможе закон покращити ситуацію? Куди нести відсортоване сміття? Та хто перевірятиме, що викидають дніпряни? Деталі підсумки знайшли відповіді. Вибросил неотсортированный мусор, заплати штраф. С 2018 года Украина зобов'язалася сортувати сміття. Дніпрян зобов'язали сортувати сміття, інакше доведеться платити штраф до 1700 гривень. Новина початку року. Із 1 січня українців зобов'язали сортувати відходи. Згідно із законом, а точніше невеличким додатком до нього, побутове сміття слід сортувати на небезпечне, те, що можна повторно використовувати і захороняти. За невиконання штрафи до 1700 гривень. Утім, хапати за руку порушників не будуть. Закон не зазначає детально, хто відповідає за штрафи, а хто за переробку. Поточнюють у міській раді Дніпра. Положа руку на серце, зная опыт и соседних городов, и общей ситуации с твердыми бытовыми отходами в Украине, я считаю, что по состоянию на сегодняшний день ни один из городов нашей страны полноценно к этому не готов. Звалища в Україні займають гігантську територію – понад 43 тисячі квадратних кілометрів. Це площа Данії. Обсяг несортованих відходів – 54 мільйони кубічних метрів або 625 тисяч вантажних вагонів. Згідно до закону, говорять юристи, сортувати українське сміття – завдання відповідних підприємств. Вводиться роздільна сортировка мусора, тобто вона розпространюється в більшій мірі для підприємств-перевозчиків цього мусора і для полігонів, які осуществляють захоронення цих отходов. Селище Таромське, Ленінський район. Навіть Авіаторське, так, вивозимо? Да, Авіаторське вивозимо. Директор «Дніпрокомунтранс» на мапі показує райони, із яких вивозять сміття. Валерій Лубинський говорить, у місті щоденно накопичується близько 5 тисяч контейнерів несортованого сміття. Зменшити їхню кількість планували за рахунок роздільного збору. У 2012-му «Дніпрокомунтранс» встановив по Дніпру додаткові баки для відсортовування пластику та скла. Начебто гарна ініціатива, за кілька років спала на нівець. У нас є там порядка тисячі контейнерів для роздільного збору. Але після роздільного збору їх треба, це сміття, досортовувати. Його нема де досортовувати. Плюс ці контейнери незаконно потрошать. Бистренько ці пляшки, які мають якусь цінність, забирають з цих контейнерів. Частіше за все із сміттєвих баків відбирають скляні або ПЕТ-пляшки. Ті ж безхатьки або двірники здають їх приватним підприємцям. Біля однієї з багатоповерхівок у Дніпрі баба Валя збирає пляшки та, побачивши камеру, говорити на відріз відмовляється. Так, все, уходи. Більш говірка двірник пані Людмила зізнається, баки для ПЕТ-пляшок набираються майже за тиждень. Тару не сортують, усе разом віддають підприємцям. Ми, якщо збираємо, збираємо все вместе, потім приїжджає машина, це все взвішує, це все вивозить. Тобто, такого обмеження чіткого все одно ми не знаємо. Бутилки різні теж, тому і вес різний. Вартість вторинної ПЕТ-сировини на інтернет-майданчиках коливається від 4 гривень за кіло. Скло приймають від 50 копійок за кілограм. У Дніпрі знайдеться лише 5-6 фірм, які приймають вторинну сировину, говорить громадська активістка-еколог Тетяна Лампіка. Мені приходиться шукати ці пункти ближче до дому, або ж десь по путі. Це все загружати в машину і везти на ті пункти прийому, які є в місті. Вони, одразу вам скажу, вони нелегальні. Родина Тетяни Лампіки не перший рік сортує сміття удома. Спочатку діти збирали макулатуру, а потім була акція допомоги військовим. Діти відбирали пластикові кришки, які використовують у виробництві протезів. Акція закінчилася, а от звичка сортувати – лишилася. Всю упаковку, яка картонна, із-під яєць, із-під печені, із-під лікарств, шоколадок, абсолютно вся бумага, воно все йде завжди окремо.
А це полігон Правобережний, куди звозять майже усі побутові відходи Дніпра. Керівник підприємства розповідає, уже рік, як на території успішно працюють пропанові гармати. Вони відлякують птахів, які намагаються розносити сміття. А от відходи, а це близько 600 фур на день, тут захоронюють несортованим. Директор КП знизує плечима, мовляв, така ситуація по усій країні. Закон України про відходи – це один з законодавчих актів, який регулює в цій сфері нашу діяльність. Ми підготовили проєкт будівництва другої очереди, де буде встановлені мусоросортировочні лінії. Так, ну і дальніша переробка відходів. Та на відміну від Дніпра, у Кривому Розі до роздільного збору сміття ставляться по-європейськи. Місцеве приватне підприємство уже 20 років збирає та сортує вторинну сировину. Скляні пляшки в один бік, пластикові в інший. Пляшка сортується у нас на палети різних півних компаній. За день ми обробляємо порядку десь 70-80 тисяч. За місяць це доходить і до 2 мільйонів. Розділяють на підприємстві і паперові вироби. Йде присувка макулатури, в дальніше її тюкування. На складі виокремлюють м'яку макулатуру, книги, газети, журнали, окремо пакують картон. Далі відсортовані відходи відправляють на заводи із переробки. На даний момент кілька заводів, куди відправляємо. Це Рубіжанський завод, це Обуховський завод по переробці макулатури. Поступають попередньо відсортовані цінні відходи на підприємство як напряму на склади, так і через спеціальні приймальні пункти. Ми візуалізували територію міста Кривого Рогу і з нанесенням пунктів прийому. Як ви бачите, тут у нас дуже насичені є покриття. Це на мапі демонструє приймальні пункти криворізька екоактивістка і піар-менеджер фірми з сортування Ольга Костіна. Їх більше 50, говорить фахівець, і розташовані по усіх районах Кривого Рогу. Облаштували їх навіть у сусідньому Орджонікідзе та Софіївці, бо є попит. Наприклад, ось у цьому приймальному кіоску за день збрали лише півтонни макулатури. Не то, що за деньги приносять, а просто, щоб нам її віддати сюди, щоб вона не валялася на вулиці, щоб пішла на переробку. У Дніпрі розділяти сміття планують на полігоні і почнуть не раніше, ніж через півроку. Владці знайшли інвестора, який встановить у місті сортувальну лінію. За планами чиновників, працюватиме вона недовго. В прошлом году, в декабре месяце, мы провели инвестиционный конкурс на строительство мусороперерабатывающего завода. Конкурс выиграла великобританская компания. Пока завод будет строиться, мы будем заниматься сортировкой мусора на установленной линии, которая планируется заработать к маю месяцу. Тетяна Зайць, Марія Іванова, Тетяна Полякова, Євген Олінський та Олександр Довгань. Деталі підсумки.